І це вже друга зустріч, в ній візьмуть участь майже 40 держав. Перша зустріч була, ви знаєте, в Данії, в Копенгагені. Третім кроком буде організація саміту, глобального саміту миру. Працюємо над тим, щоб це відбулося цієї осені, на саміті якому потрібна і може бути світова більшість, представники півночі і півдня, сходу, заходу. Осінь вже дуже-дуже скоро, але ще є час на підготовку саміту та залучення більшості країн світу.